Шевченко. Він буде з нами на цій барикаді. Друзі, з кожною хвилиною під'їжджають кияни. Я думаю, що зараз велика група підходить від КМДА. На цей момент це вже десятки тисяч людей. Ми ще дозв'язуємося з тими, хто стоїть зверху на Інститутській вулиці, з іншого боку. Скрізь зараз величезна кількість людей, настрій всіх дуже спокійний, дуже бойовий. Нагадую, що ми мирне зібрання, ми не провокуємо міліцію, але твердо стоїмо, жоден крок ми не віддаємо. Ми знаємо, за що ми стоїмо. Ми тут не за гроші, не за посаду, не за надбавку, не за зірочку на погони ще одну. Ми тут стоїмо за себе, за дітей, за майбутнє. Тому стоїмо твердо, з гідністю. В прямому ефірі, нагадаємо, нас зараз бачить весь світ. CNN, BBC, Euronews в прямому ефірі. Уже кілька годин показує все, що відбувається. Кожну годину ми чуємо нові заяви від лідерів держав, від міністрів закордонних справ. Всі з огидою і з обуренням сприймають те, що зараз відбувається. І всі з захопленням говорять про той настрій, який є тут, що це мирний спротив. Захоплюється сміливістю, мужністю цих людей. Так що, друзі, стоїмо твердо, тримаємо позиції. За нами тут десятки тисяч людей. Так, це дійсно так. При CNN, Euronews і інші канали ведуть пряму трансляцію. CNN навіть змінило лого на український флаг, це можна було вчора побачити, на підтримку України. І знов таки йде флешмоб зміни підсвітки основних, так би мовити, пам'яток по країнах. Як ви знаєте, вже Статуя Свободи була підсвічена, і Ейфелева вежа, і інші. Так що нас підтримує світ, дай Боже, нам, щоб нас все вийшло. Я вимкну світло, перепрошую глядачів, тому що це остання батарея, і тільки зранку зможемо підзарядити. Роксі, якщо ти нас зараз дивишся, я спробую показати твого чоловіка. Хай він тобі рукою помахає. Роксі, ще раз кажу, якщо ти нас дивишся. Трансляцію куди? Так, ти куди? Це спільно бачення, спільно ТВ в онлайні. Привіт. Преса воздух, привіт. Слава Україні! Героям слава! Так ти куди? На Фейсбуці? А яка у вас, який у вас цей провайдер? Через Інтертелеком? Ой, я не можу навіть сказати. Навіть не можу сказати, тому що ми вже міняли їх, видно. Просто цікаво, який тут саме реальне таке покриття цього інтернету. Чесно, я не скажу, просто не знаю, який зараз. Тому що пробували вже декілька. Це у нас було питання, який саме Wi-Fi. Так, тепер подивимось, що буде робитися з боку Бессарабки. Сюди, сюди, сюди.
Що буде? Вони намагаються наші намети розібрати, пройти з боку намети. Є інформація, що пробував розібрати намети з боку будинку профспілок, я так розумію, це десь там. Повторіть ще раз телефон, ніхто не почув, ще раз повторіть. Намагаються всі на будинку профспілок. Але ви бачите, який периметр на великий тримається. З цього боку і ось, звідси вже, ну не більше 15 метрів і вже в чапки чорного кольору з забралами стоять. Але бачите, що цей периметр тримається. Київ, вставай, Київ, вставай. Вже час вставати, Київ. Перші поїзди метро приїжджали. Перші поїзди метро приїжджали і майже повністю виходили на станції Театральна і прямували сюди. Так що киянам може, тим киянам, хто вже тут, вони вже можуть не соромитися.
очевидно, його не пропускають.
Була перерва в трансляції, на жаль, не знаю наскільки. Яка довго чи ні. Але знову таки ми стоїмо біля. Була чергова спроба Беркуту продавити, мітингуючи. Знову таки, здається, працюють глушилки, зв'язок переривається. Час від часу. Майдан! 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 А є звук? Ну, в будь-якому випадку, у нас є картинка. Та камера вмикається. Що? Та камера вмикається. Ця? Так. Ну, у нас теж вмикається час від часу, але я піднімаю. Бачите, ми робимо те, що колись робив Беркут. Ми грюкаємо і тиснемо їм на нерви. Чату нема. Ні, ну тут чат є на комп'ютері, тут чату нема. Щоб батько не робить. Я на 3 хвилини від вас відійду. Хоч дядь, я попрацюю. Ну, картинка йде. Добре. Подивимо. А, тут тобі не так. А це що, хіба не модем? Так, це модем вже якраз по телефону. Мій телефон, да, я хочу подивитися на нього. Київ піднімається, день настав. Метро запрацювало. Люди. Проходять тільки якими тільки можна.
там закінчилося пальне, і тому всі сіли акумулятори. Солярка? Так. А, бля. Дати в машин натягнути. Саме бензин, наш ж бензиновий каратор. Так таке, я ж питаю, солярка чи бензин? Бензин у нас. Значить, питатися в цих палатках, який запас є. Отам десь генератор стоїть, отам генератор стоїть, отам між палатками стоїть генератор. Значить, є поруч в палатці десь бензин запас. Чуєш? Просто тебе пройде. Або ти стійсти, або я... Та хоч... Скільки завгодно, хоч щоб просто запустили генератор.
говорите, вам Бог допомагає. Також дуже важливо, знаєте, це не містика, але я думаю, що дух Шевченка був присутній кожен день на цьому Майдані. Саме він, незборимий, який карався за любов до України. Ви пам'ятаєте, Шевченко не воював Україну. Він словом, він любов'ю зберіг для нас українську націю, яка відродилася. І 200 років тому України майже не було. Всевишній послав його нам. І потім молодий чоловік, ще зовсім молодий, звертався, знаєте, як пророк, до мертвих, живих і ненароджених земляків моїх, писав він. От, власне, ми з вами є тими, для Шевченка, ненарожденими земляками. Але всі маємо бути разом. Тому, друзі, знову ж, замовшуючи слова, знову інтернет нас роз'єднав. Коли ми живемо в якомусь, кожен ходить на свою роботу, хтось займається бізнесом, бо треба годувати сім'ю, майбутню кар'єру, вчитися в університеті. Але Шевченко із тюрми, з столиці російської, з Петербургу, писав до нас з вами. Чи ми ще зійдемося знову? Чи вже навіки розійшлись? Слова і правстепи, і дебри понесли. І Шевченко написав нам тоді свій заповіт, який звучить. Свою Україну любіть. Любіть її. Во время люте, в останню тяжку минуту, за неї Господа моліть. Я прошу, збережімо Україну, і цим збережемо Європу. Доброго ранку, Майдане. Увага, народні депутати, прохання підійти терміново на барикаду, яка є на вулиці Михайлівській. Народні депутати, прохання терміново підійти на барикаду, яка є на вулиці Михайлівській. Вас чекаємо. І відразу ж я хочу додати, підходять нові люди, підходять нові чоловіки, будь ласка, вибачайте, але ми зобов'язані вам нагадати. Тут залишаються біля сцени так тільки жінки і я дівчат. Всі чоловіки, будь ласка. У нас зараз є три об'єкти. Це інститутська, ті чоловіки, які там далі біля сцени, новий біля ялинки, біля тих будиночків. Всі ті чоловіки, які тут були, ідуть зараз на Михайлівську барикаду і до профспілок. Це питання, до речі, буде цікаво, необхідне, тому, будь ласка, не просто послухали і далі слухаємо, що відбувається тут на сцені. Тут не потрібно цього. Нас зараз тут слухають жінки. Добрий ранок. Послухайте те, що ми дослухаємося до координації, що які робиться йдуть від комендантів нашого Майдану. Будь ласка, всі чоловіки, беріться за плечі і рушили. За сценою туди, за наметове містечко. О, людей все прибавляється, прибавляється. І до профспілок. Будь ласка, робіть це, щоб ми самоорганізували. Люди гуртуються. Щоб ми чітко діяли і координували свої дії. Диктатуру, реченьки їдять після в контексті ще такої ночі. Декілька думок. Я скажу буквально коротко одну фразу зі свого віршу. Тільки ти, народе, знаєш, як хазяйнувати. Тож ти дай недобрим людям це право забрати. Пам'ятай, що чатько і Бога хочу. Дякую, Майдан! Зараз піднімемося до верхнього кордону. О, тут дуже близько. Ну, люди у нас стоять твердо на ногах. Наша
Дякуємо Ігорю, дякуємо всім. Шановні друзі, тут поруч нас є ще офіцер, який хоче пресу нас робить, щоб дослухалися і звернутися до наших правоохоронних органів. Ми розуміємо, звичайно, що їхні командири зараз втратили будь-який здоровий глузд, що вони слухають людину, яка також, на жаль, підчиняється абсолютно цинічним і насмішливим вказівкам. І він зараз насміхається, тому що він все робить. Нади пропадає. Товариш Європи і світу, ви розумієте, що він каже, не слухайте Європи, хто така там решта, хто там прийде, що ти? От, слушай нас, бо велика Росія, все. І що ти? Не кітайся, не пазайся, розганяй, як ми на Болотній площі. Але я вже казав вчора зі цієї сцени. Ми не наполеонівська армія під Москвою. Ми за стан голоду, репресій, знищення нашого славного козацтва. Ми славний український народ, який ніколи не підкорився всіх і злочинні для України. Так бігаються, спілкуються, всі миром зібралися. Слава Україні! Героям слава! Отак ось ми живемо. Яник труситься десь там в кущах. О. Всі іночки. Там наші бертикати.